центральному районному суді Миколаєва продовжують розглядати справу осетра. Семінар-тренінг «Джура оборонець» відбувся на Миколаївщині. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Січня центральний районний суд Миколаєва двох людей, які фігурують у справі організованої преступної групи «Осетра», заарештував. Троє чекають на рішення суду, їх не затримано. В'ячеславу Осетрову, головному підозрюваному, суд обрав запобіжний захід 60 днів у слідчому ізоляторі без права внесення застави. За версією слідства, раніше засуджений В'ячеслав Осетров – організатор злочинного групування, члени якого вимагали гроші у підприємця Григорія Ткаченка. У разі несплати погрожували йому та його сім'ї. Прокурор Олександр Шаповал оголосив суду про зміну прізвища потерпілого у слідчих матеріалах з метою його захисту, а також надав протокол, у якому були розшифровані розмови В'ячеслава Осетрова і Григорія Ткаченка. Підозрюваний факт погроз відхилив. Захисник В'ячеслава Осетрова Володимир Марченко каже, у слідства немає доказів, що підтвердили б тиск та погрози з боку його підзахисного на адресу Григорія Ткаченка. Тут говориться про те, що є у Соколовського борги, які треба сплачувати. А які борги? Можливо, це борги за якісь виконані роботи або за якісь там матеріали, які необхідні для будування доріг. Про це тут не говориться. Тому це тільки видумка прокурора про те, що саме Осетров вимушує віддавати дороги. Конкретики в цьому протоколі немає. Прокурор Олександр Шаповалов висловив сумніви у правдивості заяви обвинуваченого, у якій В'ячеслав Осетров розповів суду, що Григорій Ткаченко заборгував йому гроші за посередницькі послуги при закупівлі будівельних матеріалів та палива. Обвинувачувач наполягав, щоб суд звернув увагу на покази потерпілого і розшифрування аудіозаписів. В цьому протоколі йде річ за мова про фактичну загрозу застосування насильства відносно потерпілого в разі непогашення боргу. Крім цього, будучи допитаним, потерпілий Соколовський повідомив, що коли відбулася ця розмова, слова «тебе що проткнуть», які сказала Осетров, супроводжувалися демонстрацією ножа. Після розгляду всіх матеріалів суддя оголосила запобіжний захід. Клопотання слідчої суду по Миколаївській області Тарамущенка, погоджено з прокурором прокуратури Миколаївської області Шаповалом про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Осетрова задовольнити. Застосувати на строк 28.02.2020 року до підозрюваного Осетрова В'ячеслава Валерійовича 11.07.87 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Повний текст ухвали буде оголошено о 10 годині 17.01.2020 року. На ухвалу протягом 5 днів з моменту її оголошення до Миколаївського апеляційного суду може бути подана апеляція, подача якої не зупиняє дію ухвали. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, у суботу, 11 січня, правоохоронці затримали 5 чоловіків, 4 на одній з вулиць міста Миколаєва, ще одного в кафе, де він очікував на інших учасників. Чоловікам інкримінують скоєння злочину за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Згідно чинного законодавства, подібні злочини караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Збирання та розбирання автомата, стрільба та майстер-клас з медичної допомоги у бойових умовах. На Галицинівщині у селі Лимани миколаївські ветерани антитерористичної операції організували для школярів семінар-тренінг «Джура оборонець». 16-річний Микола Осадчий навчається у Лиманівській загальноосвітній школі. Хлопець розповідає, семінар нагадав йому військово-польові збори, однак інструкторів з бойовим досвідом бачить вперше. Вони цілком повністю розповідаються. Я їх з цього моменту я їх почав більше розуміти і розумію, що вони пережили. Володимиру Тищенку 14. Говорить, до цього не тримав у руках зброю. Ділиться враженнями. Я навчився розбирати та складати автомат. Ще сподобалось накладати шви. Потім вчилися на ножах битися. Семінар-тренінг «Джура оборонець» організували на честь пам'яті воїнів, які загинули у Донецькому аеропорту. Ветерани підготували 5 різних локацій. До кожної по черзі підходять групи школярів. Перша локація – збирання та розбирання автомата АКС-74У. Інструктор Олександр Обуховський пояснює школярам, як правильно поводитися зі зброєю.
Це треба робити, так? Автомат бойовий. Можливо, лишилися патрони, так? Перше, що ви робите, це посібається магазин. Друге, що робиться, знімається запобіжник. Якщо є патрон в патронніку, він вилітає. Контрольне все. Бачите, проходиш на збор. Це залежить від дітей, від дитини. Деякий треба там 2-3 рази пояснити. Чомусь не знаю чому, але дівчата трошки його сприймають швидше. Тобто вони, да, от сьогодні дівчинка була взагалі, ну, просто вау, красуня, молодець, розібрала маленька, але, ну, просто є хлопці, котрі начебто вже і розбирали, але трошки важче дається. Також школярі стріляли з пістолета та автомата у електронному тирі. Після цього один з інструкторів Сергій Гусіді продемонстрував майстер-клас з домедичної підготовки. Затуляє, так, у нас червоне, вона затуляє. З одної сторони перевернули, перевірили, чи є кров. Нема крові, або є кров, значить вазною, значить з тої сторони затулили. Затулили, вже кров не буде текти, не буде повітря туди попадати. Сергій Гусіді розповідає, зацікавився медициною під час мобілізації. Саме тоді кілька разів під час бойових дій допомагав пораненим побратимам. Зараз передає досвід дітям. Дітей горять очі. Ми їм розповідаємо з життя, приклади з реальних бойових дій, де ми, як ми стріляли, як ми надавали допомогу, евакуювалися. Це після інструкторські такі у нас ще є бесіди, ми з дітьми ділимось. Воно їм цікаво, як, ну, вони нам задають питання, як ви робили, як далі. Далі при виборі професії, виду діяльності, вони вже будуть враховувати те, що ми їм надали, які знання. Тому ми намагаємось поєднати ці знання військові з цивільним життям, де може щось їм знадобитися. Окрім згаданих локацій, школярам продемонстрували вибухонебезпечні предмети з інструктажем безпечної поведінки, а також показали майстер-клас з козацького та військово-прикладного багатоборства. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин дізнавайтесь у наступному випуску о 8:30. На все добре.